17 година, час новин на Суспільному, у студії Анна Іщенко, мовою жестів Галина Абраменко. Відсьогодні з 12 години на Черкащині розпочало діяти обмеження руху міжміських та міжобласних автобусів. Також призупинено перевезення пасажирів залізничним транспортом. Таке рішення ухвалив Кабінет міністрів під час засідання 16 березня. Наша Дар'я Шевченко дізнавалась, чи виконують рішення та як на нього реагують черкащани. Це Черкаський залізничний вокзал. Біля входу 5 осіб. Черкащанка Єлизавета Тищенко чекає, аби повернути квитки. 5 чоловік пропускають, 2 і дуже довго. І потім люди ще говорять про те, що записують через онлайн, треба 4 часа чекати, поки прийде з Києва розрішення, що колись віддадуть гроші. Черкащанка Жанна Гумена здала квитки, але грошей за них не отримала. Прийняли квитки, написали заяву і будуть повертати кошти. Коли – невідомо. Але я рахую, так як я головний бухгалтер, я рахую, що повинні з Укрзалізниці знімати з рахунків кошти і повертати на залізну, на вокзали і повертати людям. Чому вони це не роблять? Це вже запитання до нашої Укрзалізниці. Чергова по вокзалу Ольга Міщенко розповідає, що до приміщення пускають до 5 осіб. Всі поїзда відмінені. І приміські, і дальнього сполучення. Квиточок дійсний з дати відправлення ще місяць. Можуть пасажири здати квиточки. Сама процедура повернення здійснюється наступним чином. Потрібно звернутися до каси, в ручному режимі написати заяву. Всі конкретні дії будуть офіційно оприлюднені. Зокрема, це потрібно там прізвище, ім'я, по батькові вказати, повну адресу, контактний телефон, також номер абонементного квитка. Там він є пільговим, зокрема, це іменний чи студентський. От, і кошти будуть повернуті в повному обсязі. Прес-секретарка регіональної філії Одеської залізниці Лариса Слободська зазначила, що потяги, які виїхали до 12-ї години, прибудуть до кінцевих станцій згідно з графіком. А це приміщення Черкаського автовокзалу, з якого відправляються міжміські та міжобласні автобуси. Усі рейси, які мали сьогодні курсувати, після 12-ї години відмінені, розповідає касирка Анна Картинник. Повернути бажаючих не було, тому що, наверное, люди обізнані, якась інформація є. А поїхати було дуже багато бажаючих, ми їм вимушені були відмовити. Значить, якщо людина брала через термінал або через Приватбанк, це є електронний квиток, то він мусить його повертати там, де він його брав. Ми не можемо його повернути через нашу касу. Якщо людина брала в нас, він приходить, ми йому повертаємо повністю вартість квиточка. Аби поїхати додому в Монастирище, на вокзал прийшов черкащанин Юрій Борек. Скажи, що в Монастирище? Взагалі немає відправлень, все відмінено. І ніяк. У зв'язку з карантином? А в ближайші? Взагалі немає. З 12 годин відправлення припинилося. Каже, що автобуси відмінили, не знав. Поселюсь десь тут і буду жити. Тому що в мене нема куди йти. І ні до кого. Люди ті, що я, допустимо, я так говорю, освободився тут. Я не знав, у мене нема ні телефону, ні інтернету не було. Що мені робити? Автобусні та залізничні сполучення відповідно до рішення Кабміну відмінили до 3 квітня. Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси. Відсьогодні тролейбуси та маршрутні автобуси Черкас перевозитимуть одночасно не більше 10 пасажирів. Відповідне рішення ухвалив міський голова Черкас Анатолій Бондаренко 17 березня, щоб запобігти поширення коронавірусу. Чи виконують його жителі обласного центру, дізнавалась Тетяна Рева. Тролейбус приїжджає о 12:31 на зупинку проспект Хіміків. До салону кондуктор Ніна Вухань впускає 10 осіб, враховуючи і нашу знімальну групу. Один чоловік. Черкащанка Тетяна Вінниченко їде в банк. Говорить, що по місту через загрозу інфікуватися коронавірусною інфекцією планує ходити пішки. Якраз і для здоров'я хорошо. Що ні? Тих людей, що нема часу, їм важко тим, що на роботу їздять, розумієте? Хіба цьому на таксі не роблять. Треба нам підстраюватися, тому що життя таке. Кондукторка Ніна Вухань розповідає, масками її та водія забезпечили на роботі. Каже, добре було б, аби і пасажири їх одягали, заходячи до транспорту. Ви ж самі знаєте, яке положення в нас. А вони ж заходять без маски. 10 чоловік і все, 11 вже ми не беремо. Якщо 11 зайде, не буде виходити, ми визиваємо працівників міліції, нехай наводять порядок.
Володимир Бойко, один із 10 пасажирів, розповідає, тролейбусом сьогодні їде втретє. Нормально, туди нормально. Я їздив на кладбище, туди нормально, назад. Мене нічого не бере. У мене є Бог. Це головне. Ближче до центру міста кількість охочих потрапити до тролейбуса збільшується. Один чоловік. Один. Якщо пасажирів 10, тролейбус не зупиняється. Водій Олександр Таран розповідає, під час карантину пасажирів стало менше. Хоча б якусь сідушках, там 40 чоловік сіло б якось на великих, хоча б 20 чи 30 пасажирів, правильно? Таміла Тернова до двох тролейбусів потрапити не змогла. Приїхав тролейбус пустий, одного чоловіка пустила, а всі, каже, остальні сидіть. Такі обмеження відповідно до рішення міського голови Черкас діятимуть до 3 квітня. Тетяна Рева, Тамас Грозія, новини на Суспільному, Черкаси. Нагадаємо, з 12 березня по всій Україні ввели тритижневий карантин, щоб попередити поширення коронавірусу. Навчання призупинили у всіх закладах освіти, закрили дитсадки. Станом на сьогодні в Україні зафіксовано 14 випадків захворювання на коронавірус. Двоє українців померли від ускладнень, що спричиняє недуга. Зі слів начальниці управління охорони здоров'я області Лариси Кошевої, на Черкащині хворих на коронавірус немає. Медичні маски власноруч виготовляє черкащанка Анна Мельник, за фахом – жінка-кравчиня. На період карантину вирішила підкласти замовлення з пошиву одягу і зайнятися засобами індивідуального захисту. Для них обирає кольорові принти та, каже, хоче додати фарб у буденне життя. Докладніше – Ольга Котер. Вчора сиділа до часу ночі, їх вдома шила, а сьогодні робила заготовка, сьогодні пришиваю вже хвостики, щоб до вечора були готові, бо дуже багато замовлень. Виготовляти маски жінка почала на вихідних. Каже, в аптеці їх нині не продають, тому доводиться шити власноруч. Вони для багаторазового користування. Я взяла спочатку звичайну маску, в мене вона є, я її просто заміряла. І зробила її по стандартним розмірам. В принципі, маски можуть бути і S-ками, і M-ками, і L-ками різних розмірів. Ну, стандартна, класична, вона 16 на 16 сантиметрів. Ірина Бойко – одна із перших клієнток кравчині, яка прийшла придбати маску. Обравши ту, яка сподобалася, дівчина приміряє виріб. Крутіться. Собі брали багаторазові, тому що ми їздимо і в транспорті, ми виходимо в місто. Ну, вона весела, бо ну, брати однотонні, білі, ну, це якось скучно. А так і собі настрій піднімаєш і оточуючим. Зробити такі маски під силу кожному, каже Анна Мельник. Підійдуть будь-які підручні матеріали. Ну, це моя ось особиста маска. І, в принципі, може виготовити будь-хто. Любого еластичного матеріалу, який не сипеться, це може бути біфлекс, неопрен, дайвінг. Якщо у вас вдома є, можна шити банально ручним способом, вирізавши таке вушко. Вона така цікава, трикотажна. Можна сюди додатково теж покласти марлю. Вона виглядає отак. Ми перевірили, чи можна нині придбати медичні маски у аптеках. Робимо сюжет про медичні маски. У вас немає їх в продажу зараз? Дякую. У вас вони є в аптеці в продажу чи немає? А як давно? Ну, тижні два. Медичні маски є, немає? Ольга Котляр, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина. Наразі це всі новини. Більше дивіться о 19:00. До зустрічі.